В апеляційному суді Харківської області розглядається апеляційна скарга захисту одного з підозрюваних у смертельному ДТП, що трапилося на вулиці Сумській 18 жовтня. Як ви знаєте, судом першої інстанції, районним судом київським, було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Це найсуворіший запобіжний захід, який тільки передбачає українське законодавство. Саме на такому запобіжному заході і наполягали слідчі та прокурори у суді. Суд дослухався до нашої позиції, вважаючи, що ті ризики, які навела прокуратура та слідчі, вони дійсно існують, і лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою допоможе уникнути слідству цих ризиків. Захист не погодився з таким рішенням суду і направив апеляцію, тобто апеляційну скаргу. Сьогодні вона розглядається. Позиція прокуратури та слідчих не змінилася. Ми вважаємо, що запобіжний захід обраний першою інстанцією, судом районним, є законним та справедливим. І наполягаємо сьогодні також в суді, щоб запобіжний захід не змінився. 16 листопада у апеляційному суді Харківської області пройшов розгляд апеляційної скарги Геннадія Дронова щодо отримання під вартою. Сам обвинувачений на суді присутнім не був. Суддею Ярославом Чопенко він спілкувався відеозв'язком із СІЗО. Водій «Вольксвагену», як і раніше, запевняє, що у ДТП не винен. Також Дронов заявив, якщо суд не змінить йому міру запобіжного заходу, він оголосить про сухе голодування. Однак суддя не задовольнив апеляційну скаргу та залишив водія та Орега під вартою до 19 грудня. Нагадаємо, що 18 жовтня сталася жахлива ДТП на вулиці Сумській, учасниками якої були Олена Зайцева та Геннадій Дронов. П'ятеро людей загинули на місці аварії. Згодом ще одна людина померла у лікарні.